Я не є членом вашої федерації, хоча є вболівальником футболу, в першу чергу, зрозуміло, українського. Просто прийшов привітати, сказати слова подяки. Я от звернув увагу на слова такі скромні Андрія Анатолійовича, що за останні 2 роки 26 футбольних майданчиків. І сам собі думаю, мабуть, це ровно 26 разів більше, ніж за всі попередні роки незалежності нашої країни побудовано. Да? Ну, по великому рахунку ми ж розуміємо, був нуль. За 2 роки побудували 26. Я іноді сам собі задаю питання, а що от трапилось в країні, що коли країна була більш економічно потужна, коли в країні не було війни, коли економіка була, розвивалась, зростала, чого не будувались спортивні майданчики, чому не будувались школи, чого не будувались дитячі садочки, що, до речі, робиться саме зараз, під час війни. І сам собі відповідаю, мабуть, все ж таки зовсім інший менталітет у керівників держави, президента, керівників області, вони розуміють, що головне в країні – це людина. А по великому рахунку дитинка, яка от народилась і формує просто сьогодні свою особистість, вона повинна розуміти, що про неї дбають, що на неї покладають певні сподівання, надії і в неї вкладають гроші. Тому мені здається, що абсолютно правильний шлях, який сьогодні зайняла наша держава. Мені приємно казати, що от Андрій Анатолійович не сказав, що у нас, окрім цієї спортивної, футбольної, верніше, 47-ї школи, де почалось будівництво, от найближчим часом ми плануємо спільно з федерацією, спільно з обласною державною адміністрацією побудувати такі футбольні майданчики в 1-й гімназії, в 6-й гімназії, 31-й школі, 56-й школі. Ну і от у нас зараз формується бюджет наступний, як Андрій Анатолійович Олегше, він вже його голосував, а у нас тільки на наступному тижні. Тому я прийшов не тільки подякувати, з такими корисними мотивами, що давайте продовжити цю роботу спільно з обласною адміністрацією, будувати. Ну, мені немножко сумно було почути, що більшість грошей і таких от ініціатив піде в сільську місцевість, але я розумію, що це також правильно. Бо міста, вони більш спроможні фінансово, і ми, окрім спільної співпраці, також будуємо за власний бюджет. Але ще більше дітей буде охоплено здоровим способом життя, скільки спортом, тим більше у нас буде дійсно просто переможців. Переможців по життю, переможців в спорті. Ну, я дуже сподіваюся, що ця робота дасть нам результати найближчим часом. Бо коли будується такий стадіон, як Освіта, ну ви чули Петра Олексійовича, який казав, 150 дітей приходило на цей стадіон до його реконструкції, і майже вже 1000 приходить зараз. Тому ми сьогодні домовлялись, і Андрій Анатолійович так дав надію, що побудуємо на запасному полі в Кристалі такий сучасний, добудуємо в 47-й школі і будемо продовжувати цю роботу. Якщо мені, як людині зі сторони, дозволити дати оцінку вашої роботи, я хотів би сказати, що вона дуже позитивна, вона дуже гарна. Я не можу казати по шкалі, там, я не знаю, я по 12-бальній або по 5-бальній, але я просто хочу щиро подякувати вам за вашу роботу і побажати успіхів. Ну і, користуючись такою нагодою, привітати вас наступаючими святами. Ну, дітей, та й дорослих, мабуть, також святом Святого Миколая. Я знаю, що він готує подарунки. Сьогодні от Святий Миколай в 5-й школі подарував спортивний майданчик. Ми спільно з Андрієм Анатолійовичем відкривали. Я хотів би, щоб саме таких от подарунків було як можна більше. І на Новий рік, і на Різдво, та й взагалі в нашому житті як можна більше подарунків, а не таких сумних подій, яка відбула вчора з втратою нашого великого друга, великого патріота нашого міста, нашої України, Дениса Лашкарьова. Тому дозвольте привітати, побажати всім нам миру. Миру і дитячих посмішків у кожній родині. Після завершення сезону, хто стає кращим футболістом, там визначаються судді, бо сезон завершився, потрібно, щоб краще був у цьому сезоні. Ну, і я сьогодні вам оголошу такі результати. Бо багато з вас брали участь в опитуванні. Раніше вони самі потрапляли до цих списків 11 кращих, а вже зараз їхні команди грають і все. Так от, 11 кращих футболістів, які брали участь в чемпіонаті області, в розіграші Кубка області та Кубка закриття сезону. Воротар Денис Завгородній з Какаховка.
Дмитро Яковенко, Таврія, Сімферополь, захисники, Віталій Візелер, Чернянка, Гроспорт, Володимир Кушнирук, Кранау, Високопілля. Півзахисники, нападаючі. Віталій Куянов, Колос, ОТГ «Асканія», Віталій Петриченко, Дружба, Новомиколаївка, Високопільського району, Юрій Камягін, Таврія, Новотроїцьке, Сергій Казаченко, СК «Каховка», Юрій Лопін, Дружба, Новомиколаївка, та Сергій Пуляєв, Таврія, Новотроїцьке. Ну, взагалі було названо 30 прізвищ, а всі вони набрали найбільше голосів. Кращим гравцем області, хто найбільше згадувався в цих списках, став Сергій Пуляєв, Таврія, Новотроїцьке. Найвлучнішим бомбардиром, за даними Федерації футболу, став Сергій Казаченко, СК «Каховки». На його рахунку 8 м'ячів, 10 матчів. Феміда Херсонщини, ті, хто розсуджує нас на полях. Ну, кращим арбітром вже в сьомий раз визнано Ігоря Пасхала. Йому завжди допомагають асистенти. Багато було названо 6 претендентів, серед них навіть 2 жінки. Так от, кращою стала Ірина Петрова. Також до трійки кращих увійшли чоловіки Заур Курбанов, Петрова з Нової Каховки, хто не знає, а Заур Курбанов та Володимир Володін з Херсона. Так що є в нас. Кращим тренером, звісно, став Дмитро Кузнецьов, який привів свою команду в цьому році і завоював всі нагороди, які в розіграші були, і кубок, і чемпіонство, і кубок закриття сезону. І останній такий кращий меценат футболу, адже без підтримки підприємців ну, не було б, мабуть, хороших команд у нас, фінансової підтримки. Ну, називалося 6 таких тут номінантів, претендентів. Це Маргун з Новомиколаївки, з Капітського району, Хамінець з Каховки, Свінцицький з Асканії Нової, Рапілєвський, який підняв Новотроїцьку Таврію, та Сябро, який взявся за Високопільського Кранаву. Однак частіше всіх згадувався Едуард Рапілєвський, який зумів відродити в Новотроїцьку футбол. Ось такі дані. Всі можете наступний рік, бажаю, щоб потрапили нові люди, які зробили багато для футболу. І бажаю всім успіху і здоров'я. Шановні колеги, футбольна громадськість та гості нашого заходу. Я трошечки вас ознайомлю з роботою дитячого юнацького комітету Херсонської обласної федерації футболу. У сезоні, який вже закінчився, сезон 2017-2018 років, у чемпіонаті Херсонської області з футболу серед команд юнаків прийняло участь 54 команди у 3 вікових категоріях. Серед команд дівчат прийняло участь 14 команд, також у 3 вікових категоріях. В чемпіонаті України Херсонщину представляли 2 спортивних заклади. Це комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Освіта» та місто Херсон та спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу «Кристал» міста Херсон. І, до речі, хочеться відмітити, що команда «Освіта-2003» дійшла до стадії плей-офф. Команда дівчат 2005-2006 років народження приймала участь у чемпіонаті України. У сезоні 2018-2019 років у чемпіонаті Херсонської області з футболу серед команд юнаків приймає участь 61 команда у 4 вікових категоріях. Серед команд дівчат приймає участь 18 команд у 4 вікових категоріях. В чемпіонаті України дитячо-юнацької футбольної ліги у поточному сезоні Херсонщину представляють ті ж 2 заклади, про які я вже казав. Це «Освіта» та «Кристал» з міста Херсон. Серед команд дівчат на всеукраїнському рівні Херсонщину представляють команди дівчат у 5 вікових категоріях. Команда дівчат U16 виборола 2 місце у першій лізі та отримала право у наступному сезоні грати у вищій лізі. Найкращі вихованці були передані у команди більш вищого рівня.
Що стосується футзалу, то в минулому сезоні в чемпіонаті Херсонської області прийняло участь 120 команд юнаків у 4 вікових категоріях та 20 команд дівчат у 3 вікових категоріях. На всеукраїнській арені Херсонщину представляли команда дівчат та 2 команди юнаків. У поточному сезоні у чемпіонаті Херсонської області приймають участь 130 команд у 4 вікових категоріях та 30 команд дівчат у 4 вікових категоріях. На всеукраїнській арені Херсонщину представляють 2 команди юнаків та 2 команди дівчат. І що дуже приємно, що змагання з футзалу вікових категорій Ю-13 та Ю-11 приймає Голопристанщина. Дякую присутнім за увагу, і комітет дитячого футболу у наступному році бажає вам здоров'я, наснаги та нових великих перемог. Удосконалення медичного та матеріального забезпечення підтримкою розвитку шкільного та дворового футболу. Систематичне проведення заходів з футболу на турнірі призів «Шкіряний м'яч» з залученням з команд сільської місцевості. Сприяти проведення обласних змагань серед дівчачо-юнацьких команд та кращих міських та районних стадіонних команд. Сприяти роботою дитячо-юнацьких спортивних закладів області з метою збільшення команд Херсонщини у всеукраїнських змаганнях, таких як ДЮФЛ, аматорський футбол. Що стосується аматорського футболу області, це проведення роботи щодо збільшення команд учасників цих змагань, як чемпіонату у вищій лізі та першій лізі. Зробити це у першій лізі кустовим способом. І Віктор Степанович Білан, який зараз присутній, найбільш активно долучається до цієї роботи і пропонує створити, як зараз нам пропонують наші народні депутати, по принципу укріплення району, об'єднання району кустовим способом, так. На прикладі, зараз ми проводимо чемпіонат першість на як відкритий Нижньосерговський район, там грають і Горностаєвка, Випитиха, Новотроїцький район, Генічеський район. Таким чином і зробити і от Береславський район, Великоолександрівський, Високопільський та Нововоронцовський. Далі. Також обов'язково всіх гравців у першій лізі внести до єдиної бази Федерації футболу України. Першості Херсонської області було визначено кращих гравців по амплуа. Кращий воротар – Литвиненко Владислав Еммануїл Фар, Каїр. Кращий захисник – Візавер Віталій, Хлібороб, Нижні Торгаї. Хлібороб. Чи розкопаєш? Кращий півзахисник – Кирило Маркітан, Тарпан, Нижні Серегози. Кращий нападник – Вінников Віталій, Дружба Зелена. Кращий бомбардир – Ігор Піздольник, Ерборок, Нижні Торгаї. Музика.
Команди переможців та призери першості області з футболу. Третє місце – Тарпан, Нижні Сірогози. І маємо закрити нашу сьогодні.